здавалося, ще вчора. Сміялась цвінко-цвінко дітвора, і мати ще скричала їм з надвору, і батько посміхався за стола. Лишили все, в надії повернутись, прикуті душі бродять крізь туман. 26 квітня 1986 рік. Ця дата є невигойною раною на тілі України. В молодому містечку Прип'ять сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Її й досі вважають найбільшою в світі техногенною і екологічною катастрофою. В ніч з 25 на 26 квітня відлік часу став уже не мирним, а аварійним. Над одним з реакторів велетенське полум'я зірвало нічну темряву. Тоді ще 40-річного лікаря-психотерапевта Олександра Дрепіна, як і тисячі інших ліквідаторів, в екстреному порядку відправили долати наслідки страшного лиха. Ми приїхали в чисте поле. Приїхали ночі. Розбили в 3 ночі палатки. Кровати немає, нічого. Значить, ложиш шинель на землю, укриваєшся той же шинелью і кулак під руку. В цей період ми тільки і займалися тяжким фізичним трудом. Там не було, хто врач, хто не врач. Був боєць, який треба було щось робити. Перших 5 днів спецбатальйон номер 731, в якому був Олександр Дрепін, копав глину, яку потім вантажили у вертольоти і відвозили у Чорнобиль. Потім, за його словами, всіх спрямували розбирати уламки на промплощадку біля реактора. Лише коли доза опромінення перевищила норми припустимого, всіх демобілізували. Відтоді проблеми зі здоров'ям переслідують мужнього ліквідатора. Мене кілька разів виносили з електричок у 86-му році. Я втрачав сознання. Потрясу головою, я вже сижу на станції, електрички нет, нікого нет. Не без того, що іноді і бумажника нет. Було і таке. У мене всі документи повторені. Вже 32 роки минуло з моменту вибуху реактора на 4-му енергоблоці станції. Громада Бучі зібралася біля пам'ятного знаку, щоб вшанувати тих, хто першим поринув у бій з невидимим ворогом – радіацією. Це дійсно була війна. Війна з невидимим, всепроникающим врагом радіації. І в очередной раз люди, воспитані морально-нравственних цінностях, стали на защиту. Спасли страну і спасли Європу. Честь і слава їм. Вічна пам'ять погибших. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській електростанції від щирого серця вдячність вам за те, що ви боролися за наше світле майбутнє, за те, що віддали своє здоров'я. Це високий прояв героїзму і мужності, відваги, патріотизму. Сотні бучанців героїчно захищали країну та світ від наслідків атомної катастрофи. Це були працівники пожежної частини, міліціонери, медики, військовослужбовці та інші самовіддані люди. За мужність та відвагу всіх ліквідаторів було нагороджено подяками бучанського міського голови. Протоієрей отець Андрій відправив панахиду. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять тих, кого вбив мирний атом. Ми ніколи не забудемо ваш подвиг. Ніби промовляють живі квіти на холодному граніті біля пам'ятного знака в Чорнобильському парку. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».